Вітаю, сьогодні вівторок, 15 січня. У студії новин Анна Симоненко. Дивіться у цьому випуску. Стартувала приписна кампанія. Ребята спокійно абсолютно відносяться до цього. На Харківщині у військоматах чекають 8 тисяч хлопців. Після свят знизились ціни на деякі продукти. Гривень на 10, на 15, усе подешевшало. Репортаж з харківського ринку. Муніципальна няня. А 1500 мало що рішав. Новий соціальний проєкт «Ще надіє». Трьох постраждалих внаслідок ДТП поблизу Чугуєва вже відпустили додому. Решта в хірургії місцевої лікарні. Жінка з переломом тазу та чоловік з забоями та переломом гомілки. Двоє людей – чоловік з тяжкими переломами та жінка з черепно-мозковою травмою та переломами – у стабільно важкому стані в реанімації. Ще дві постраждалі в ДТП жінки з забоями та переломами знаходяться у харківській лікарні невідкладної допомоги. За словами заступника голови обласної державної адміністрації Михайла Черняка, загрози для життя пацієнтів немає. Нагадаю, внаслідок аварії біля Чугуєва, в якій зіштовхнулися мікроавтобус «Фольксваген» та легковик «Хюндай», загинули 4 людини, 9 травмовано. З центральної Чугуєвської лікарні 3 пацієнти вже виписані на сьогоднішній день, вони тобто, в задовільному стані, тобто їх можна було вже відпустити додому. 6 інших, хто потрапив до лікарні, ви знаєте, привозили в міські лікарні, да, відкладної допомоги, вони знаходяться там, сьогодні з ними працюють фахівці. 5-річного хлопчика, якого батько викинув з вікна багатоповерхівки, виписали з лікарні. Дитина не зазнала серйозних травм. Чому рідний батько так учинив зі своїм сином, дізнавалися наші журналісти. Інцидент стався в селищі Башкирівка Харківської області. Сусід з першого поверху згадує, біля 2 години ночі почув дитячий крик. Ну, я в вікно смотрю, снігу барахтається руки. Я побіжав, забрав. Підійшов, смотрю, руки, ноги шевеляться, і він вверх дивиться, що можна його, я зрозумів, що можна його підняти. За словами мешканців будинку, у сусідській родині раніше подібних випадків не було. У подружжів 2 синів з вікна викинуло молодшого, 5-річного Михайла. Дідусь хлопчика запевняє, його 40-річний син добре ставився до дітей, ніколи не ображав, алкоголем не зловживав, але, зізнається, в той день випивав. Сонним він був, взяв рядишком, спали на кроваті, підняли і викинув вікно. Я вам скажу, это хороший отец. Дело в том, что вот это так случилось. А так, что он поедет на работу, даже с работы звонит сюда, как и бабушка бывает приедет, он спрашивает, ты же там накормила, ты тот, за ним ухаживает. А как что случилось, я не могу вам сказать. Ото таке діло. Що воно з ним случилося? Медики називають те, що хлопчик не просто вижив, а й не отримав ніяких травм, справжнім дивом. За словами лікарів, весь час із дитиною в медзакладі перебувала його мама. Зараз Михайло вдома, з лікарні його виписали. Стан дитини стабільний, дитина має забої м'яких тканин, якихось серйозних травм в нього не виявлено. По даним поліції, голова сімейства не працює та вживає алкоголь. В той вечір чоловік також був на підпитку. Пояснити правоохоронцям, чому так сталося, він не зміг. Лише розповів, укладав спати молодшого сина та сам заснув поруч. Мати зі старшою дитиною була в іншій кімнаті. Посеред ночі, зі слів чоловіка, йому наснився поганий сон, і він, нічого не розумівши, схопив сина та пожбурив його у вікно. Він протрезвів. Вел себя, очень сильно сожалел, плакал, кричал, что он это не хотел делать. Возбуждено криминальное производство по факту покушения на умышленное убийство. Отец задержан. На даний час чоловік знаходиться в харківському ізоляторі тимчасового тримання. Стосовно нього вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Ольга Куріленко, медіагрупа «Об'єктив».
Лише за другий тиждень нового року у Харківській області зареєстровано 57 випадків кору. Більше половини хворих – діти у віці до 17 років. Як повідомили в обласному лабораторному центрі, найвищий рівень захворюваності фіксується у Харкові. З кінця грудня минулого до 9 січня цього року діагноз кір у регіоні поставили 97 людям. Нагадаю, за минулий рік на Харківщині зареєстровано 628 випадків цього захворювання. З січня в Україні стартувала приписна кампанія, яка діятиме до 31 березня. На Харківщині запросять до районних військкоматів майже 8 тисяч 17-річних хлопців. З майбутніми захисниками спілкувалась Аліка Піхтерева. До призовних дільниць Харківської області вже приписано 477 юнаків. Це хлопці 2002 року народження. Всього взагалі за місто Харків і за Харківщину буде приписуватися 7708 приписників. А хто не пройде? Чи є якась відповідальність? Так, на сьогоднішній момент є в нас відповідальність. Стаття адміністративного кодексу України – це 211 прим. 1. Це один неоподаткований мінімум громадян накладується штраф. Ромка, рівняння до середини. Андрій Лоскутов – шкільний вчитель з предмету захисту вітчизни, привів на медкомісію 9 учнів. За словами викладача, багато випускників мають намір вступити до військових вишів. Ребята спокойно абсолютно относятся к этому, понимая, выполняют все необходимые требования, приходят вовремя, готовы к приписке. Юнаки проходять детальне медичне обстеження – від стоматолога до психолога. Серед хвороб, які є найбільш розповсюдженими, лікарі називають шлунково-кишкові та серцево-судинні захворювання. З деякими діагнозами проходити службу не можна. Це вроджені патології – порок серця або захворювання сечостатевої системи. Зазвичай, констатують лікарі, таких хлопців не більше 15%. Мальчик прийшов вместе зі своєю школою. І в його документах було підозрення, шум був серця. І ми його тому направили на обслідування. От він зробив обслідування, УЗІ серця, і порок серця не підтвердився. Тобто в настоящее время ми його вважаємо здоровим, придатним к воїнській службі. Віктор Ігорович, ви придатні до військової служби. Поздравляю вас з окончанням приписки. Приходите 1 апреля за приписним свідоцтвом. До військового комісаріату прийшла Олена Шеремет. Вона бажає вступити на факультет автоматизованих систем управління. Дівчина розповідає, мріяла засвоїти військову професію з дитинства. За першою освітою 24-річна Олена – економіст. Працювала по спеціальності, а тепер, можна сказати, вже не працюю. Хочеться якось те, що хотіла раніше, осуществити свої мрії. Приписна кампанія розпочалася з 1 січня та триватиме до кінця березня. Аліка Піхтерева та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Після новорічних свят знизились ціни на деякі продукти. За словами продавців, попит на ще донедавна популярні товари впав. Що саме подешевшало, а що подорожчало, наша Юлія Бойко з'ясовувала на одному з харківських ринків. За підрахунками Української асоціації постачальників торгівельних мереж, напередодні Нового року і Різдва інгредієнти на традиційні олів'є та шубу подорожчали приблизно на 10-15%. Тож цьогоріч на святковий стіл громадяни витратили в середньому 1750 гривень. Зараз ціни на харківських ринках почали знижуватись. Наприклад, м'ясо та ковбаси подешевшали майже на 10%. За словами продавчині Алли, вартість довелося зменшити через низьку платоспроможність покупців. Після нових праздників, звісно, ціна знизилася доволі так значительно, тому що чувствується, що люди витратилися, люди економили собі на стіл хороший, зібрали гроші. Зараз немає як-то такої потребительської способності, як було до Нового року. Упало так, дуженько упало так, і в ціні, і в брочі. От гривень на 10, на 15, усе подешевшало. Все подешевшало, і м'ясо, і сало. На ринку кажуть, фрукти та овочі майже не дорожчали перед Новим роком, та й не дешевшають після. Вартість алкоголю також не змінилася. Однак покупців стало менше, бідкаються продавці. У нас ціна, що до Нового року, що на Новий рік і після Нового року, ціна не змінилася. У нас як була мінімальна ціна по індикативу на алкоголь, так і залишилась. Ну, зараз немає.
намного поменьше, но все равно люди, покупатели есть. В бюджет країни цьогоріч закладено рівень інфляції у розмірі майже 7,5%. М'ясо буде одним з лідерів підвищення цін, але в гривні. Якщо рахувати у відсотках, воно поступиться крупам, картоплі. В середньому м'ясо в цьому році зросте на 10-12%. Ціна на чорний хліб також підскочить. Він коштує дорожче, ніж в країнах Східної Європи. З цим нічого зробити не можна, бо імпортувати хліб ніхто не буде. Подорожало все. То, що взагалі рівень цін піднімається, звісно, це дуже опечалює. Юлія Бойко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Норвезькі компанії збільшують інвестиції в Україну. Йдеться, зокрема, про галузь відновлювальної енергетики, заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час зустрічі з представниками норвезького бізнесу. Зараз в Україні працює понад півсотні норвезьких компаній. Наша держава – один із ключових партнерів для Норвегії у Центрально-Східній Європі, зазначив Гройсман. Зростає і двосторонній обіг товарів. Так, Україна експортує в Норвегію зернові культури та судна. Норвезький бізнес сьогодні інвестує в енергоефективність, в альтернативну енергетику, у нас зростає міжнародна торгівля, IT-сектор, який теж має потенціал для зростання. Тобто у нас є абсолютно цікаві сфери, де ми можемо бути успішними як дві країни, як два національних бізнеси. Кабмін досі не затвердив механізм реалізації проєкту «Муніципальна няня». Як відомо, держава запровадила нову соціальну послугу для дітей у віці до 3 років. Чи зможуть користуватися допомогою муніципальної няні працюючі батьки та як це позначиться на декретних виплатах, з'ясовувала Ольга Куріленко. В Україні вводиться нова соціальна послуга «Муніципальна няня». Її мета – надати грошову компенсацію батькам за послуги няні для дитини до 3 років. Порядок відшкодування зараз на обговоренні, оскільки Кабмін ще не затвердив, яким чином та на підставі яких документів ці гроші будуть виплачуватися. Ніяких зобов'язань виходити з декретної відпустки через муніципальну няню немає. Розраховувати на компенсацію за послугу можуть як працюючі батьки, так і ті, що знаходяться у декреті. Мама матиме змогу надалі працювати, а няню наймати для допомоги, при цьому отримуючи грошову компенсацію від держави. Мати 3 дітей Євгенія Бабошко зараз у декретній відпустці. Молодшій донці 8 місяців. Євгенія каже, самостійно справляється з дітьми та по господарству, тож допомога у вигляді няні була б не зайвою. Суму, що пропонує держава, вважає недостатньою для оплати няні. А 1500 мало що рішати. І ті, хто можуть собі дозволити няню, вони так собі дозволять і бігати за 1500 не будуть. А ті, хто не можуть, їм це не особо допоможе, в то время як... вопросы тоже единоразовой выплаты разбиты там на эти месяца и составляющие 860 гривен на ребенка, но за нее должна существовать как-то и мама, которая родила. Вот сюда бы я направила свое внимание на месте правительства. Мати 2 дітей Ирина Соляник таку послугу також вважає потрібною. Самой, наверное, полностью на 100% оплатить няню, немножечко иногда накладно и не очень удобно. А так, возможно, может даже какие-то, если бы они предоставляли гарантии там, в выборе няни, что этому человеку можно довериться и официально как-то тогда это оформить. Може бути, да, це в якійсь степені цікаво. У Харкові послуги няні коштують від 50 гривень за годину. Навіть якщо наймати доглядальницю за дитиною на неповний робочий день, вийде мінімум близько 4 тисяч гривень на місяць. В агенціях по підбору домашнього персоналу ціни значно вище. У нас підбор і перевірка домашнього персоналу, перевірка на детекторі лжи. Тому ми... Кто приходит на собеседование, мы всех проверяем на полиграфе. Из-за этого стоимость наших услуг от 1000 до 3000 долларов. До 3000? Условных единиц. Згідно з проєктом, компенсація не замінить інші виплати на дитину. Гроші будуть нараховуватися окремо за бажанням батьків. Вони самі можуть знайти і вибрати няню. Але юристи зазначають, обов'язкова умова для грошової компенсації від держави – офіційне працевлаштування доглядальниці. Вона або є підприємцем, або працює в компанії по предоставленню таких услуг. Предусмотрено, что таких нянь будут проверять на предмет того, являются ли они официально трудоустроенными. И если они неофициально работают, то компенсация будет не положена. То это компенсация в размере 1 прожиточного минимума на ребенка до достижения 3 лет.
Это порядка 1500 гривень на сегодняшний момент. Для оформлення державної допомоги батькам необхідно звернутися до відділу соціального захисту за місцем проживання. Ольга Куріленко, Олексій Жучков та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові затримали нетверезого водія. Як розповіли у патрульній поліції, на вулиці Гвардійців-Широнінців сталося ДТП без постраждалих. Водій автомобіля «Део» зіткнувся з автомобілем «ВАЗ» і втік з місця події. Правоохоронці наздогнали втікача та виявили у водія алкогольне сп'яніння, яке перевищує допустиму норму майже у 7 разів. Патрульні склали одразу 3 адмінпротоколи – за вчинення ДТП, залишення місця аварії і водіння в нетверезому стані. Суд допитає спеціалістів, які проводили додаткову судово-медичну експертизу по справі по ДТП на Сумській. Клопотання про це заявила захисниця потерпілих Лариса Матвєєва. На черговому засіданні суду побувала Юлія Бітіло. У Київському райсуді чергове засідання по справі про резонансну аварію на Сумській. Представниця потерпілих Лариса Матвєєва просить суд допитати експертів обласного бюро судово-медичних експертиз, які проводили додаткове дослідження Олени Зайцевої. Захисниця звернулася до установи з адвокатським запитом та отримала відповідь. Один з дослідників не є судово-медичним експертом. Матвєєва каже, додаткове дослідження повинні робити ті ж самі спеціалісти, що й первинне. Там экспертизе был привлечен товарищ, который не является судебно-медицинским экспертом, и указано его место работы, организация, которая в принципе прекратила свое существование еще согласно реестру еще летом. Кто этот человек, по каким основаниям он был привлечен, непонятно. В случае, если привлекается не судебный эксперт, то такое привлечение обязательно согласовывается с лицом, который экспертизу назначил. Представники державного обвинувачення клопотання підтримали. Захисники обвинувачених не заперечували проти виклика експертів. Суд клопотання задовольнив. Представитель потерпевших заявив соответствующее ходатайство, предоставил документы, в том числе адвокатские запросы, ответ экспертным учреждениям, где они фактически сами признались в игнорировании определенного пункта инструкции по поводу привлечения специалиста, поэтому оснований возражать не было. Адвокат Геннадія Дронова Сергій Перепелиця, в свою чергу, просив суд допитати експертів, які проводили експертизу в Дніпрі. Адвокат каже, учасники процесу поставили під сумнів висновок спеціалістів. Крім того, Перепелиця вважає, що є підстави для зміни обвинувачення його підзахисному. Що не всі пункти, які йому інкримінуються, порушення правил дорожнього руху, були встановлені при проведенні експертизи в Дніпрі. Тому їх необхідно виключити. Далі, те, що він з приводу перехрестя, пункт 10.1, те, що, як казували попередні експерти, що він заїхав за межі перехрестя, там зупинився і тим самим порушив правила дорожнього руху і створив небезпеку для інших учасників дорожнього руху, що, ну, як виявилося, не відповідає дійсності. Суд залишив клопотання Перепелиці без задоволення. В засіданні оголосили перерву для виклику експертів та потерпілих Берченко та Євтєєвої. Наступне слухання відбудеться 22 січня. Юлія Біділа та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». В Україні останні півроку триває підготовка двох стратегічних документів. Юристи, науковці та інші експерти розробляють нову конституцію та суспільний договір. Яку роль у розвитку України можуть відіграти обидва документи, розповімо далі. Лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко ініціювала загальне обговорення проєктів нової конституції та суспільного договору. Над підготовкою цих проєктів вже понад півроку в Україні працюють провідні науковці, юристи та фахівці з конституційного права. Ми будемо разом з вами, з вашими пропозиціями, з вашої подачі, працювати разом над проєктом нової конституції, яка буде так само новим суспільним договором, але конкретним суспільним договором в конкретних часових і історичних обставинах. За визначенням Тимошенко, новий суспільний договір – це стратегія на сотні років, а Конституція – інструмент для втілення завдань на конкретному історичному етапі. Є бажання прийняти нову Конституцію і потреба прийняти нову Конституцію, а є легітимна процедура, без якої ми не пройдемо. Якщо легітимність процесу прийняття Конституції буде поставлена під сумнів,
Це поставить під сумнів потім все. Нам не можна йти таким шляхом. Спеціальна робоча група має розробити та запропонувати легітимний механізм проведення всеукраїнського референдуму, на якому буде прийнято Конституцію. Базою для нього повинен стати закон про ЦВК, який матиме детальні описи процедури волевиявлення народу. Ольга Коріленко, медіагрупа «Об'єктив». Харків'яни врятували хижого птаха. Про історію сокола з пораненим крилом – після новин економіки. А я надаю слово Вікторії Вашкевич. Я вас вітаю, ви дивитеся блок новин економіки. Квитки на потяг знову можна повертати онлайн, а Нацбанк відчеканив нові монети. І докладніше про це. Харківські податківці допомогли офіційно працевлаштуватися майже 3,5 тисячам найманих працівників. Це стало результатом минулорічних перевірок фіскальної служби та управління Держпраці. На 52 тисячі у регіоні зросла кількість застрахованих осіб. Ще легалізація дала змогу забезпечити додаткові надходження податків. За підсумками обласної фіскальної служби, найбільш проблемними галузями є будівництво, торгівля, охоронні послуги, виробництво одягу та взуття та готельно-ресторанний бізнес. Саме там зафіксована велика кількість нелегалів. «Укрзалізниця» відновила можливість повертати квитки онлайн. Як повідомляє прес-служба держпідприємства, українці можуть здавати проїзні документи через мобільний додаток або через офіційний сайт «Залізниці». Нагадаю, можливість онлайн повертати квитки припинили місяць тому, аби запобігти махінаціям на період новорічних свят. Переважна кількість квитків оптом викуповується через інтернет у перші хвилини відкриття продажу, а потім значна їх частина повертається в продаж перед відправленням поїзда. Обмеження повернення робили для того, аби вільні місця продавалися реальним пасажирам. 17 січня Нацбанк України вводить до обігу дві нові пам'ятні монети. Першу номіналом 5 гривень виготовлено з Нейзильберу та присвячено 100-річчю урочистого проголошення акта про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Другу монету номіналом 2 гривні з Нейзильберу виготовили на честь представника козацько-старшинського роду, колекціонера та засновника музею Богдана Ханенка. Продовжимо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни» в огляді вартість шоколадного сніданку. Зробивши покупку, можете заощадити 15 гривень. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар 28 гривень 2 копійки, євро 32,13 і польський злоти 7,49. І на цьому я завершую. Випуск продовжить Анна Симоненка. Я вам бажаю вдалих справ та гарного настрою. До побачення. Ви дивитесь «Об'єктив новини». Продовжуємо випуск. Благодійна акція від товариства «Червоного Хреста». У Харкові можна придбати хендмейд котиків для допомоги нужденним людям. Благодійні внески з продажу іграшок спрямують на підтримку вихованців дитячих будинків, літніх та бездомних людей. Надія Михайленко вже 4 роки є волонтеркою Харківської обласної організації товариства «Червоного Хреста». Дівчина розповідає, за освітою вона медик, тому благодійність – це додаткова можливість допомогти людям. Надія розробила велику кількість проєктів. Одна з нових акцій – «Черіті Мяу». Людина, яка робить благодійний внесок і бере цього маленького котика, вона забирає його собі додому, тобто це приємно для неї, для річ. Плюс оці благодійні внески, які вона робить за те, що вона отримує цього котика, вони йдуть на розвиток наших 8 напрямків діяльності. Тобто своєрідна така допомога через такий приємний бонус, який отримує вона для подальшого користування в своєму житті. Акція «Черіті Мяу» існує другий місяць. 3 стенди з хендмейд-котиками власноруч зробили волонтери «Червоного Хреста». Іграшки можна знайти у Харкові. Зробивши благодійний внесок від 50 гривень, можна отримати котика. Організатор проєкту Костянтин Мельник каже, гроші, зібрані за допомогою акції, спрямують на придбання продуктів та речей для малозабезпечених людей. Коти – це пушисті, мілі створіння, і багато людей їх любить. Але ми взяли ще не просто котики, ми взяли їх «Мяу».
Мяу, как у нас в описании проекта идет, мяу может быть и теплое, и нежное, но также мяу – это может быть крик о помощи. 10 мяу, тобто благодійних внесків – це кошти на поїздку волонтерів до лікарні з їжею для безхатьків та самотніх людей. 14 мяу – придбання гігієнічних наборів для дитячого будинку або інтернату. За словами організаторів, близько 30 котиків вже знайшли своїх господарів. Волонтери Червоного Хреста планують розмістити 7 благодійних стендів у різних точках Харкова. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Вільні автошляхи без допомоги комунальників. У соцмережах з'явилося відео розчищення снігу бульдозером, який змайстрував мешканець села Федорівка Ізюмського району Олександр Губар. Він обладнав власну автівку «Жигулі» спеціальним відвалом для прибирання снігу. У той же час, за даними Харківської мерії, для чищення вулиць міста щодня задіяно 63 одиниці спецтехніки. На дороги висипали більше 700 тонн солі та майже 2000 кубометрів піщаної суміші. Харків'яни врятували хижого птаха. Сокола з пораненим крилом небайдужі люди знайшли на Салтівці та доставили до ветеринарної клініки. Історію допомоги птаху розповість Олена Варикомська. Хижого птаха знайшли на Салтівці. До служби порятунку тварин на Серпові-4 сокола з пораненим крилом привезли небайдужі люди. За словами волонтерки Олени Совряги, хижак зараз у ветеринарній клініці. Лікарі вважають, що травму сокіл отримав від зіткнення з автівкою. Внаслідок важкого перелому та втрати великої кількості крові йому довелося зробити операцію по ампутації крила. Операція пройшла успішно, він почуває себе добре на даний момент, він кушає, он пьет. Основное это, чтобы он сейчас поправился, ну и основное это выполнение назначений врача после операции. Оператор гарячої лінії служби порятунку тварин Олена Донець розповідає, сокіл став 35-ю врятованою твариною, символ якої розмістили на дереві життя на Серпові-4. Подзвонили люди на гарячу лінію, це була молода пара, побачили птаха, зразу не зрозуміли, що це за птах, почали обдзвонювати служби, які могли би допомогти, додзвонилися на нашу гарячу лінію. Тоді вони знайшли коробку, не розгубилися, посадили туди птаха і привезли до нас. Зараз сокіл знаходиться у волонтера на перетримці, йому шукають нових господарів. Олена Варикомська та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». Харків'янка Еліна Світоліна подолала стартовий раунд відкритого чемпіонату Австралії Australian Open. У першому колі турніру Великого Шолому у Мельбурні Світоліна у двох сетах обіграла швейцарку Вікторію Голубіч. Для перемоги над суперницею першій ракетці України знадобилася лише одна година. У другому колі компанію Світоліні також складе 18-річна Даяна Ястремська, яка здолала опір господарки турніру Саманти Стосур. Для харків'янки це сьомий Australian Open у кар'єрі. У минулому році Еліна Світоліна в Австралії дійшла до чвертьфіналу чемпіонату. Це всі новини на сьогодні. Дивіться нас завтра о 18:30 та 15:30. А я прощаюся до завтра. На все добре і до зустрічі.